Традиційна виставка, присвячена Дню художника, поєднала роботи різних видів мистецтва. Відбулась вона за участі митців, членів Хуцького народного творчого об'єднання «Митець Верховини». То є, в принципі, звітна виставка митців нашого об'єднання, присвячена до дня художника, який празднується, зараз припадає на Покрови, а завжди він празднується другу неділю жовтня. І зазвичай це наша вже якби постійно ми її робимо, регулярна виставка. Щоправда, цього року рекордна кількість художників – це близько 40, котрі виставили по дві роботи кожен. Відтак, полотен представлено вдвічі більше, ніж авторів. Зараз наша спілка нараховує вже більше 48 людей, і на сьогоднішній виставці будуть троє дебютанти, претенденти. Вона поповнюється новими силами, новою кров'ю, як кажуть, був у нас застой один час, але останні пару років почали прибувати в об'єднання нові члени. Звітний вернісаж різноплановий та різножанровий. Тут бачимо живопис, графіку, скульптуру. На урочисте відкриття художньої виставки завітало чимало гостей, аби не лише потішити око мистецтвом, а й підтримати його та привітати тих, хто обрав його собі за професію. Різнофарбну пору року вибрав саме для художників. І тому в жовтні кожна друга неділя, тепер вже це започаткував при президенті Кучмі, і відтоді все свято професійно святкується художниками. Ця виставка присвячується саме тим людям, правда, які показують, яка прекрасна наша планета, на якій ми живемо. До прикладу, В'ячеслав Попович – художник з Виноградова, однак також і членом митця Верховини, нині експонує дві свої картини. На тему наших Карпатських гір, Терези. Одна ось прямо напроти вас є, зразу дурата там стоїть. Давно не був тут, зараз пішов приємно подивитися, багато нових спільчан появляється. Тож мальовничі пейзажі, розкішні натурморти, глибокі портрети – це все творчий доробок об'єднання, який вразив присутніх, так кажуть поціновувачі мистецтва. Роботи, виставлені на цій виставці, на мене справляють дуже позитивне враження, тому що вони несуть у собі теплоту, чуйність тих художників, котрі їх творили. Я за них радий, що вони змогли завжди організовувати такі виставки, показувати нам свої роботи. Загалом атмосфера дуже хороша і дуже приємна. Триватиме виставка у Хуцькій міській картинній галереї 2 тижні, до кінця жовтня, далі переїде до іншої галереї Хуста.